не всім все купила. Подарунки і топчик для тебе, горобчик. Прум-пум-пум! Найважливіші речі у житті – це не речі, а поповнення сімейного альбому. Ельдорадо UA. Заради сімей. Шукайте святкові упаковки Барні з доповненою реальністю. Великою ложкою черпається піш, кефір ложковий витягують на їж, а як потрусати він лється і п'ється. Кефір бо Карпати не те, чим здається, кефір бо Карпати ложковий, вибирай двіж, пий або їж, пий або їж. Жар, нежить, головний біль, аміцитрон. А СК-Тева так легко потурбуватись про серце і судини нашого батька. А СК-Тева – доступна якість від широкої лінійки бренду Тева. Найважливіші речі у житті – це не речі, а сон під час серії пенальті. Ельдорадо UA. Заради сімей. Мій захист – Аміксин. Від грипу та застуди – Аміксин. Загальна слабкість, біль у правому боці, втрата апетиту та гіркий присмак у роті – симптоми, які можуть вказувати на проблеми з печінкою. Есенціалі Форте Н – відновлення клітин печінки. Акції від Водафон. Купуйте з вигодою до 50%. А на заощаджуй гроші. Заощаджуй на приємне. Купуй смартфони з вигодою до 50% у комплекті з роком зв'язку. Together we can. Водафон. Моршинська плюс антиоксі. Здебо, серце та нервову систему. Моршинська плюс антиоксі. Збагачена здоров'ям. О, моє волосся дуже пошкоджене. Спробуй цей новий шампунь Nature Box. Ти бачила, ти колись таке гарне волосся в авокадо? Nature Box. Офіційно сертифікований. Чув? Алохол і печінці, і жовчному помагає. Алохол. З турботою та повагою до печінки і жовчного.